Закарпаття прийняло уже понад 70 тисяч біженців. Місцеві об'єдналися і надають допомогу вимушеним переселенцям. Сотні закарпатців стали волонтерами і беруться до роботи. У центр Ужгорода, у приміщення одного з ресторанів, щодня безкоштовно готують 5 тисяч людей, що втекли від війни. Майже 5 тонн гарячої їжі готують щодня у цій ужгородській кухні. Сюди звезли обладнання місцеві шеф-кухарі. Українців, які втекли від путінських бомб і ракет, годують у режимі нон-стоп. Частину страв відправляють на пункт пропуску перед кордоном та на вокзал. Тут люди свозили всю свою техніку з їх личних кухонь. І тут багато волонтерів працюють з заведень наших ужгородських. І багато волонтерів працюють, які приїхали сюди як біженці. Для страв продукти звозять майже 1000 волонтерів. Закарпатці неймовірні, кажуть біженці, адже кожного прихистили і дали все необхідне. Нас дуже добре прийняли, поселили в гуртожитку студентському. Тут ми харчуємося, дівчата, хлопці допомагають. Дуже смачно. З душею забезпечили необхідним. Підказали, де можна отримати медичну допомогу, що зараз необхідно, особливо з дітьми. Ці жінки твердять, Україна вже зовсім скоро переможе російських фашистів, бо ми на своїй землі. І вже зовсім скоро мирні жителі повернуться в свої міста, аби їх відбудувати. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти ICTV.